Лялечки, треба влаштувати свято для Сьюзі. Вона любить моду і мріє підкорити подіум. Ах, я теж люблю моду. Ми влаштуємо модний показ. Я буду фотографом. Класна ідея. Який же показ без фотографій? Амелі, я не зможу доставити сукню. Нічого, ми самі. Дзвонила дизайнерка, каже, що не встигає доставити сукню. Можна я принесу? І гляну на її крамницю. Тільки поклався. Вона далеко звідси. Добре, помчу, немов вітер. Мабуть, не варто мчати. Привіт, Айріс, що робиш? Я несла на свято піньяту, перечепилася і цукерки випали. Допоможеш зібрати? Вибач, не можу. Я поспішаю, бо... Грето, будь ласка, сама я зовсім не впораюсь. Я маю забрати сукню. Це дуже важливо. Забрати сукню важливіше, ніж зібрати цукерки? Просто... Хіба ти не допоможеш подрузі? Так, звісно. Поза фламінго, поза балерини. Так я схожа на рибку. А ви все розважаєтеся. А як же подіум? Ми просто репетируємо перед показом. Ясно. Але без подіуму не буде і показу. О, твоя правда, Кенді. Зараз зробимо. Я не встигну. Я не встигну. Я так довго допомагала Айріс. Рятуйте, допоможіть. Лоло, що сталося? Я вступила у шульку і прилипла. Допоможеш мені? Не можу, я поспішаю і вже запізнююсь. Ні, невже я тут назавжди? Будь ласка, допоможи. Якщо не піду зараз, спізнюся на свято. Я теж хочу на свято, але якщо не відлипну, не піду. Добре, так. Ай, боляче. Грето, дякую. Нарешті я вільна. Тепер я прилипла. Я допоможу. Лялечки, дивіться. Надувний подіум. На ньому можна стрибати. Ого, круто. Просто краса. Я зумлію. Грето, привітики. Я рада, що ти тут. Я підвернула ногу, допоможеш мені дійти? Ой, вибач, Ніко, мені шкода, але я маю забрати сукню. Якщо хочеш, ходімо зі мною. Я не можу йти, дуже болить, а магазин так далеко. Добре, зачекай, заберу сукню і прибіжу до тебе. Не можу, мені боляче. Але... Дуже боляче, боляче, боляче. Добре, іди до мене. Ти сонечко. Нарешті прийшли. Привіт, лялечки. А де ж сукня? Розумієш, я зустріла Айріс, і ми збирали цукерки, які випали з піньяти. Потім Лола влипла, і я теж. А Ніка підвернула ногу і не могла йти. Я хотіла забрати сукню, але всі просили мене допомогти. Знову і знову, а я бігла, бігла і бігла. О, добре. Грето, чудово, що ти всім допомагаєш, але ти повинна зосередитися. То я правда, Амелі. Ти все виправиш. Привіт. А модний показ тут? Яка трагедія, Сьюзі вже тут, а сукні для неї немає. Грето, ти допомогла нам, а ми допоможемо тобі. Що робити? Може, зробимо сукню з кульок? Вийде незвичайна сукня. Чудова ідея, супер! Буде гарно! Чогось бракує? Звісно, сумочки! Балуні реалі! І трохи бріллі-бріллі! Яка блискуча! Супер! Найкращий аксесуар! Почнімо модний показ! Музика.